Зараз передаю слово волонтеру Ользі Іванів, яка прозвітує від Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО. Звітує Бродівська координаційна рада по допомозі воїнам АТО. Залишок коштів на 30 березня 2016 року становить 24 741 гривень. Зібрано коштів з 30 березня по 13 квітня 2016 року 2314 гривень. А саме, скринька «Бродівський ринок» – 1114 гривень, дьобу «Місто Броди» – 1000 гривень, пані Валя «Місто Броди» – 200 гривень. Що було придбано? Тонометр для Войтовича Ігора – 318 гривень. Також ми переслали 5 посилок, а саме Ільницький, Зубачик, Когут, Кремінський, Кузьменко. Вартість пересилки посилок становить 283 гривні. Залишок коштів на 13 квітня 2016 року становить 26 454 гривні. З питаннями та пропозиціями звертайтесь в Координаційну раду за номером телефону 067 87 59 397.